Файний ранок продовжується. Вітаємо усіх наших телеглядачів. Сьогодні день створення Національного антикорупційного бюро України. За даними соціологічного опитування фонду демократичні ініціативи, 25% українців коли-небудь давали хабарі. Тому ми вирішили поговорити про корупцію в Україні, про те, наскільки вона актуальна для тернополян, а також з'ясувати, що таке хабар і що робити, коли хтось його вимагає. Власне, з цими питаннями нам допоможе адвокатка Леся Черкалюка. Доброго ранку, вітаємо вас в студії. От знаєте, от ми як були з Мирославою на телеканалі UA1 на ток-шоу «Зворотний відлік», проблема в Україні, є дві основні проблеми. Це війна і корупція. І було опитування серед глядачів, серед власне людей, українців. Вони вважають, що більшою проблемою є для корупція. України є саме корупція, а не війна. Давайте для початку пройдемося так дефініціями, з'ясуємо, що таке хабар, що таке корупція загалом. Дякую за запитання. Зазначу, що корупція регулюється Кримінальним кодексом України та Законом України про запобігання корупції. Частиною 1 статті 3 цього закону визначається як негативне суспільне явище, що проявляється в злочинному використанні посадовою особою, політиками своїх службових можливостей з метою отримання особистої вигоди. Зазначимо, що такими основними ознаками корупційних правопорушень, за вчинення яких передбачається кримінальна відповідальність, це є викрадення, вимагання, привласнення майна шляхом шахрайства або зловживання службовим становищем. А от так, чим загалом відрізняється хабар від вимагання? Скажімо так, якщо взяти по термінології хабар, це передача цінних речей, грошей посадовим особам з метою стимулювання цієї особи діяти в інтересах особи, яка надає ці кошти, або в інтересах третіх осіб. Якщо говорити, ну скажімо так, на даний момент, відповідно до чинного законодавства, кримінального кодексу, поняття як хабара вже не існує. Є неправомірне поняття, таке як неправомірно є вимоги, так? Чи... Так, вигоди. Вигоди. Так, дякую. Якщо говорити хабар, він містив майновий характер, то неправомірна вигода, вона містить, включає нематеріальні властивості, дивіденди, пільги. Передбачається там, якщо я не помиляюсь, 319 статтею Кримінального кодексу України. Друзі, ми в свою чергу нагадуємо, що працюємо у прямому ефірі. Ви маєте змогу телефонувати нам у студію. Студійний номер знаходиться внизу ваших екранів і можете ставити запитання до гостя. Також цікаво дізнатися, наскільки ця тема є актуальною для тернополян, як часто до вас звертаються з тим питанням, з цією темою. Важне запитання. Ну, скажімо так, це питання актуальне стосується не тільки Тернополя, а і всіх міст нашої держави. Щодо питання, скільки людей звертається, ну, не будемо це питання розкривати. Це таке ліричне питання. Ну, скажімо, для того, щоб успішно вирішити питання дане в судовому процесі, необхідно кожному, хто вважає, що він пішов під вплив корупціонера, набрати максимальну базу доказів, щоб це була справа виграшена в судовому порядку. А переважно чим закінчуються такі справи? На користь кого? Тяжко сказати однозначно, тому що все залежить від доказової бази, до судового слідства і те, що може це пред'явитися в судовому порядку. А що може бути доказовою базою? Відео, аудіофіксації, будь-які записи, диктофони, ручні записи, що завгодно. Якщо загалом говорити про корупцію і говорити про боротьбу із корупцією, то от класні слова є те, що потрібно починати самого себе. Тому що багато людей
які дивляться нас зараз тут по телебаченню, вони, я просто переконаний, що багато з них давали хабарі. От, ну як це так? Ну в лікарню прийшов, ну він мене не вилікує нормально. Ну що я мушу йому там дати пару гривень, так, чи шоколадку. А ми мусимо ламати ці всі стереотипи і розпочинати із самого себе. Не давати хабарі і не брати ніколи хабарі. Власне, у нас зараз телефонний дзвінок. Доброго ранку, доброго ранку, ми вас слухаємо. Доброго ранку. Представтеся, будь ласка, і поставте своє запитання. Я би хотіла запитатися у вас. Так. Запитати у вас. Так, будь ласка, можна? Скажіть мені, будь ласка, от в нас починаються хабарі із садочків, дитячих шкіл, але про це всі мовчать. В чому полягає ваше запитання? І всі на це закривають очі. Як з цим боротися, ви хочете запитати, так? Так, так. Добре, дякуємо за запитання. Дякую за запитання. Ну, скажімо, це проблема досить актуальна, але одне не враховують мешканці, люди. Потрібно звертатися колективно. Якщо це дитсадочок, значить батьки дітей, які там перебувають в дитсадочках. Якщо це школи, це є батьківські зібрання. Потрібно колективно звертатися в правоохоронні органи, в прокуратуру, в антикорупційну прокуратуру. Якщо це вищі посадові особи, потрібно звертатися в Національне антикорупційне бюро України. Тобто там вже обов'язково відреагують, зафіксують даний факт і уточняти дії. Як ви особисто оцінюєте роботу цих антикорупційних структур, антикорупційне бюро? Чи вони справді гідно і сумлінно виконують свою роботу? На сьогоднішній день вони, так би мовити, не є такою старою, але надано законом державою право установі, вчиняють досі так сумлінно, чітко і якісно свої повноваження, слідкують за корупційними діями чиновників, посадових осіб. Вони займаються превентивними діями, запобігають вимаганню, завчасно, ну, на всі, що їм на них надані права, вони чітко виконують і якісно, досить, як на. Так, і повертаючись ще до запитання стосовно, як боротися, мені здається, от основне, як можна вирішити цю проблему, це просто якась відеофіксація, так? І з цим звертатися у правоохоронні органи. От прийшов, показав, от є такий злочин, все, робіть щось з цим. Бо, власне, я хочу зазначити, є класний блогер от на Ютубі, і він бореться із патрульними, можна сказати, так, із тими, які беруть взятки. Так, і фіксує, все звертається, і тих людей виганяють. І я хочу запитати, що загрожує цим людям, які дають хабар, і які беруть? Яка відповідальність? Відповідно до чинного законодавства нашого, ті, які дають хабар, ті, які отримують, мають одинаково кримінально несуть відповідальність. Ну, якщо це вже поліцейський, звичайно, потрібно звертатися до керівництва даної поліції, де він працює, до прокуратури. І, звичайно, якщо це посадові особи, вищестоящі, то до Національного антикорупційного бюро. Пані Лесю, ось ви згадали про відеофіксацію, аудіофіксацію. Чи людям дозволено робити це в межах закону? В межах закону. Однак, є таке, що будь-які публічні мітинги, конференції, будь-що, що проводиться на вулицях, зібрання, законодавством не забороняється. Це чітко передбачено статтею 307 Цивільного кодексу України. Якщо говорити на рахунок зібрання негласної інформації засобами відеофіксації, наступає кримінальна відповідальність, стаття 359 Кримінального кодексу України. Якщо говорити про чиновників, їх можна знімати, тому що це публічні особи і законом кримінальної відповідальності не передбачається. Це не можна. Отже, давайте проведемо таку якусь схему. Яким чином ось ти дізнався, що від тебе вимагають, або бачиш, що не зрушують справу з місця і намагаються так натякнути на хабар? Що робити у цьому випадку? Які дії повинні бути людини? В першу чергу, все починати з себе.
не давати хабарі. Є діюче законодавство, є можливі способи вирішення того чи іншого питання без надавання неправомірної вигоди. Однак, якщо вже таке трапляється, потрібно самостійно діяти. Самостійно це дуже тяжко, самому зібрати інформацію. Коли ведеться якась справа слідча, в цьому сприяє слідчі дії. Знаружно ведуть негласні слідчі дії, які потім в подальшому для збору інформації можна пред'явити. Самому це можна на диктофон записати, можна будь-які записи, які там проводилися, зберігати. І тоді це все пред'являти в правоохоронні органи. Якщо отак оцінювати ситуацію з корупцією загалом в Україні, то чи бачите ви якесь світло в кінці тунелю і що потрібно робити, які такі основні пункти для тернополян, зокрема, можете виокремити стосовно боротьби з такою важливою проблемою, як корупція? Знову ж таки, не давайте хабарі, витісніть ці стереотипи, зрозумійте, що в нас йде до кращого, до позитивного зрушення, надіємося, віримо на те, що в державі все помінялося вже на теперішній час, і починаємо з себе. А що робити в тому випадку, якщо вам пропонують хабар? Це справа кожного індивідуальна. Так, але в межах закону що людина повинна зробити? В межах закону його краще не брати. Так. Тому що мстити відповідальність передбачається від 3 там, до 5 років з обмеженням права займатися посадовими справами. Але цю особу, яка дає хабар, так, окей, чи можна? Не брати хабара, але що сказати тій людині, яка дає цей хабар? Якось потрібно пояснити, сказати, так, слухай, кримінальна відповідальність, ти хочеш сісти, я не хочу. Дай краще ті гроші дітям, дитячий будинок дай краще. Так і сказати. Хочу здати хабар, дай краще в незабезпеченій там сім'я, на благодійні фонди. Там такі хабарі займається тоді, так, благочинність тоді займається. Я сподіваюся, наші тернополяни усвідомили свою помилку, помилку багатьох з нас, і тепер знатимуть, от яким чином йти далі і боротися з корупцією. Я нагадую, що у нас у гостях була адвокатка Леся Черкалюк.